Вітаю вас на телеканалі «Погляд». В студії для вас працюю я, Діана Набокова, і про події, які відбулися на Київщині, далі. Чергова атака на інтернет-провайдер «Бест». 29 жовтня по вулиці Соборна, 1/4, що в Ірпені, вже втретє за місяць невідомі порізали мережі «Бесту». Тож знову весь будинок на 7 під'їздів лишився без доступу до інтернету. Кабелі пошкодили знову ж таки на даху. Працівники компанії «Бест» щойно виявили проблему, викликали поліцію. Що вдалося з'ясувати – дивіться у сюжеті. Працівники компанії «Бест» знову приїхали на Соборну 1/4 ремонтувати кабельні мережі. Дроти тут ріжуть невідомі вже втретє за місяць. Представник провайдера Олександр Маслюк говорить, хоч подібні випадки стають вже систематичними, спеціалісти намагаються відновлювати сервіс за 1-2 години. Адже в компанії «Бест» працює автоматична система моніторингу. Бригада виїжджає на місце одразу після фіксації проблеми. Доступу на технічний поверх не було, але сьогодні ми приїхали і виявили те, що замок був зірваний, замка не було взагалі і були порізані кабеля компанії. Тож ремонтна бригада полагодила мережі та відновила постачання інтернету. Тим часом біля будинку працівники «Бесту» помітили машину муніципальної варти. Нагадаємо, кілька тижнів тому під час подібного інциденту з пошкодженням кабелів муніципали перешкоджали роботі співробітників «Бесту». Тож цього разу на місце злочину працівники провайдера одразу викликали поліцію. Правоохоронці прибули за 15 хвилин. Замок відсутній, кабеля «Беста» вирізали. Порізали мідний кабель. Один із поліцейських запропонував піти до будинку, щоб зафіксувати факт злочину. Але його випередила слідчо-оперативна група, яка теж приїхала на виклик. Проте журналістів вони з собою не пустили. Після огляду місця злочину давати коментар також відмовились. Я вас попросила удалитися з місця огляду події. А чому не можна? Я вам забороняю на місці огляду події. Старший слідчий, я вам забороняю проводити фото та відеозйомку. Тож за коментарем ми звернулися до ірпінської поліції. Матеріали зареєстровані до єдиного обліку реєстрації заяв і повідомлень в Ірпінському відділі поліції. Наразі триває розслідування. Щоб встановити відповідальних за пошкодження майна компанії, їдемо до управління житлово-комунального господарства. Тут, за традицією, керівництва на місці немає, а де воно – ніхто не знає. Не начальника, не заступника, все закрито. Сьогодні сесія, може начальство там все на сесії, відкуди я знаю. Хоча сесія міськради запланована на наступний день, у приймальні говорять інше. Чи на сесії? Виконком був напередодні. Врешті вирішують позбутися знімальної групи погляду під іншим приводом. Я вам сказала, прийомний день у Сергія Федоровича. Керівництво ірпінського ЖЕКу уникає не лише журналістів телекомпанії «Погляд», але й представників провайдера «Бесту». Зараз компанія готується укласти чергову угоду з містом. Тому 23 жовтня управління житлово-комунального господарства видало наказ про інвентаризацію майна компанії «Бест». Так, дійсно, представниками місцевого ЖЕКу розроблений план-графік проведення інвентаризації обладнання компанії «Бест». Разом з цим на обумовлені дати представники житлово-комунального господарства не з'являються. У відповідь на вказаний факт представниками компанії «Бест» були складені відповідні акти. У компанії підозрюють, таким чином ірпінський ЖЕК хоче саботувати підписання договору між містом та інтернет-провайдером. І так помститися власнику «Бесту» та телеканалу «Погляд» Олексію Зіневичу за розслідування земельних та грошових оборудок ірпінських чиновників та членів партії «Нові обличчя». Зауважимо, що компанія «Бест» сумлінно виконує всі умови договору з містом та є провідним ірпінським інтернет-провайдером, що налічує тисячі абонентів, які мають право на доступ до свого оператора. Марія Марчук, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд». Збочинець за ґратами. За допомогою преси та громадськості оперативники Обухівської поліції затримали педофіла, який кілька днів тому намагався роздягнути 7-річну дівчинку. Зловмисником виявився 35-річний житель міста Українка. Правоохоронцям він пояснив, що таким чином хотів задовольнити свої сексуальні потреби. За фактом відкрито кримінальну справу. Поки ведеться розслідування, поліція подала клопотання до суду. Просять про обрання міри запобіжного заходу підозрюваному у вигляді тримання під вартою.
Ремонт на дорозі, що коштував життя. Минулої доби в селі Хлебче у Васильківському районі загинув водій автобуса. Він зупинився, щоб відремонтувати колесо, яке відірвалося та покотилося на протилежний бік дороги. Щоб його забрати, чоловік вирішив перейти переїзну частину у невстановленому місці. І на дорозі його збив легковик «Фіат Добло». Від отриманих травм водій автобуса загинув на місці. По справі ведеться слідство. На сумнозвісному перехресті селищ Глеваха-Крушенка біля хлібзаводу Кулиничі, що у Васильківському районі, трапилося чергове ДТП. Цього разу водій легковика «Шевролет» не пропустив водія «Фольксваген», який їхав з Києва до Василькова. В результаті зіткнення під удар потрапив і автомобіль «Хюндай». Водіїв із тілесними ушкодженнями різного ступеню важкості було госпіталізовано. У Бучі перекриють залізничний переїзд. У зв'язку з ремонтом 31 жовтня та 1 листопада з 8 ранку до 8 вечора переїзд буде зачинений. Здійснити рух можна буде через залізничний переїзд Буча-Немішаєве, що неподалік вулиці Яблунська. Відома українська телеведуча Яніна Соколова відвідала реабілітаційний центр «Next Step» в Ірпіні. Його нещодавно відкрили для учасників бойових дій. Вони й запросили телеведучу в гості. Про що атовці спілкувалися з Яніною Соколовою – дивіться у сюжеті. Попередньо включення, я зараз в Ірпіні. Позаду мене напис «Next Step» значу, що це центр реабілітації для ветеранів АТО. Яніна Соколова веде стрім з реабілітаційного центру «Next Step». Вона спілкується з хлопцями, які проходять тут реабілітацію. Учасники бойових дій діляться з нею про нинішні події в країні. Конкретно про ситуацію з розведенням військ від лінії розмежування. Зеленський, я лично говорю. Хоч обіжайся, хоч не обіжайся. Не можна так робити, як ти поступаєш. Тому що ми багато віддали для цього. І в честь хлопців, які загинули, і отак просто відійти, розійтись по домам, це великий мінус для нас. Також атовці розповіли Яніні про свої травми та реабілітацію. Наприклад, Дмитро Христій, позивний «Батя», розказав, що отримав на війні травму, після якої не може ходити. Але заняття у «Next Step» йому вже значно допомогли. Ну, потихеньку почав двигатися тут, вже потихеньку починає двигатися. Телеведуча історію кожного слухає з захопленням. Я вражена їхньою силою, силою духу і вражена тим, як реабілітологи з ними працюють, вражена результатами. Це все навіює, впевнена, і мене, і всіх, хто приходить в цей центр, на думки, як варто жити кожного дня, аби показувати приклад іншим, як це роблять, наприклад, тут хлопці, яких я сьогодні тут зустріли. Вразили Яніну не лише історії хлопців, а й те, що подібний центр реабілітації атовців в Україні єдиний. Центр лише один, і це так дивно в країні, яка шостий рік має війну, мати такий реабілітаційний центр повноцінний, який там може приймати 12 людей. Цих центрів мало б бути десятки по всій країні. Ще створили «Next Step» не за кошти держави, а завдяки допомозі благодійників зі Сполучених Штатів Америки. Тому нині заклад потребує нової фінансової підтримки, розповідає директор центру Юлія Сташків. Перша проблема, з якою ми стикнулися, це проблема розселення. Нам потрібно приміщення, де ми можемо хлопців селити. Ми почали шукати тут в оренду житло, а його немає. Нам потрібен перший поверх, нам потрібен доступ до квартири. Ми готові переобладнати в плані зробити ширші двері, то проте ніхто не хоче здавати цю квартиру. Ще одне питання – допомогти хлопцям з продуктами харчування. То я думаю, що це не складно якомусь супермаркету в Ірпені раз в тиждень привезти продукти. Чи якась там сім'я може привезти продукти для хлопців, які захищали, які поклали своє здоров'я. Саме тому Юлія запросила Яніну Соколову, щоб про «Next Step» дізналися та змогли йому допомогти якомога більше людей. Телеведуча згодна, центр заслуговує на підтримку та увагу. Тому сама збирається завітати в реабілітаційний центр «Next Step» ще не один раз. Галина Камінська, Владислав Липинський, інформаційна агенція «Погляд». На сьогодні це було усе. Бажаю вам лише гарних новин. Побачимося завтра.